Доброго вечора. Сьогодні у День пам'яті і примирення ми говоритимемо у темі дня про життя і потреби ветеранів Другої світової війни. Чим вони зараз живуть, хто ними опікується та на які соціальні виплати і пільги вони мають право. Про це та інше сьогодні говоримо із гостями студії. До нас завітали Наталія Чорненька, директорка департаменту соціального розвитку Херсонської обласної державної адміністрації. Доброго вечора вам, пані Доброго Наталі. Вечора. А також Тамара Білявська, волонтерка. Вітаю вас в нашій Доброго студії. Вечора. Пані Наталі, напевне, до вас перше запитання. Карантин дещо вплинув на загальне відзначення цих травневих дат. Чи вплинув він на соціальні виплати? Чи ж вони залишились такими самими? Що змінилося? Так, пані Марино, карантин, звісно, вплинув на ситуацію в нашій країні, в нашій області. Ми сьогодні відзначаємо День пам'яті, День примирення. Завтра велике свято, День перемоги у війні, в Другій світовій війні. І, звісно, основний негативний вплив – це той, що ми не можемо прийти до хати нашого ветерана, поспілкуватися особисто, пояснити ситуацію, яка є сьогодні. І тому, на жаль, цей вплив є. Але що стосується державних гарантій і гарантій, які забезпечує обласна державна адміністрація своїми програмами, не вплинув. Необхідно зазначити, що в нашій області на сьогоднішній день мають статус ветерана 21 609 осіб. Саме учасників бойових дій в Другій світовій війні на сьогодні у нас є 223 особи. В квітні поточного року державна програма, яка забезпечує виплату грошових допомог всім ветеранам всіх війн, забезпечення відбувається згідно відпрацьованого порядку за заявами наших ветеранів, які опрацьовані були органами соціального захисту нашої області. І ці виплати сьогодні вже відбуваються. Давайте трошки детальніше про ці державні виплати, державні гарантії. Про які суми йдеться? Добре. Чи для усіх вони передбачені? Так. Ветерани Другої світової війни, учасники бойових дій, які мають інвалідність першої групи, будуть отримувати державну одноразову грошову допомогу у розмірі 4120 гривень. Друга група інвалідності – 3640, третя група – 3160. Сім'ї загиблих нацистських переслідувань будуть отримувати 900 гривень і учасники війни 570 гривень. Всі ці види допомог нараховані управліннями праці соціального захисту і через пенсійні виплати, через Укрпошту будуть нараховані на рахунки наших ветеранів. Про які строки приблизно йдеться? Коли очікувати цих коштів на рахунках? Що стосується державної програми, то дана виплата зазначена в постанові Кабінету міністрів, і вона буде відбуватися до вересня місяця. Що стосується нашої обласної програми, ця виплата буде здійснюватися до кінця травня місяця, і вона вже розпочата. Якщо можна, я зупинюся на нашій обласній, так, щоб вже трохи розмежували, де державна допомога, а де обласна. Якщо порівнювати державну одноразову грошову допомогу і обласну, вона має різницю, тому що державна грошова допомога виплачується всім ветеранам, всіх ветеранів, всіх війн. Це мається на увазі і в інших країнах, і наші учасники АТО сучасної війни російсько-української. А що стосується обласної програми, то ця програма забезпечує виплату саме учасникам бойових дій, а це, як я зазначала, 223 ветерани Херсонської області отримують допомогу у розмірі 2 тисячі гривень. Якщо порівнювати в минулому році, цей розмір допомоги складав 1 тисячу, тому збільшилася в цьому році цей розмір, враховуючи, що було проголосовано сесію обласної ради, і ці виплати вже здійснюються через Укрпошту. Про те, що виплати дійсно збільшились, нам розповіла і Олена Іванова, це
голова Дніпровської районної організації ветеранів. Вона у телефонній розмові порівняла, скільки минулого року, хто саме отримав, скільки цього року. Давайте послухаємо розмову і повернемось до студії. Ветеранам, я маю на увазі, це інваліди Другої світової війни, також учасники бойових дій, вдови померлих інвалідів і учасники Другої світової війни, просто учасники. Вони кожен рік до Дня перемоги отримують разову допомогу по указу Кабінету міністрів. В прошлому році інваліди Другої світової війни отримали, перша група, 3850 гривень. В цьому році 4120 гривень. Друга група інвалідів Другої світової війни, 3419 рік, 3640 рік. І третя група. 19-й рік 2950 гривень, в цьому році 3160 гривень. Учасники бойових дій в прошлому році получали 1295 гривень, в цьому році 1390 гривень. Вдови померлих інвалідів війни, які загинули і які вже померли після війни. В прошлому році 840 гривень, в цьому році 900 гривень. Учасники Другої світової війни в прошлому році 530 гривень, в цьому році 570 гривень. В 19-му році інвалідам Другої світової війни була збільшена пенсія. Їх вже сталося дуже мало. Наше керівництво хвилюється за ветеранів, стараються уділяти внимання. Пусть це невеликі гроші порівняно з пенсією, але ці люди чувствують, що вони не залишені без уваги. Ну от, як зазначила Олена Адамівна, то головне для ветеранів іноді навіть не виплати, а увага. Тамара Петрівна, хочеться запитати вас. Ви волонтерка, і от на вас навіть стрічка «Кращий волонтер року» – це вас нагородила обласна спілка, так? Скажіть, будь ласка, ви часто відвідуєте ветеранів? Відвідували до того, як розпочався карантин. І про що ви спілкуєтесь? Я працюю в Раді ветеранів десь 20 років, тому я весь час уже за це время навчилася спілкуватися, дзвонити по телефону, провідувати в лікарні, в хоспісі в нас були вони вдома. Ну, щоб ти не говорив з ними, їм завжди так приємно, вони улибаються, довольні, що до їх прийшли. Це для їх увага саме краще, щоб вони хотіли це побачити, що до них прийшли. От. Значить, весь час ми готуємося, тож ми це постійно займаємося цим, а 9 травня ми вже починаємо готуватися пораніше. Це в нас є свої спонсори, депутати, які дуже допомагають нам. Тобто ви залучаєте спонсорську допомогу Єліна і таким Адамовна, чином? Да. Так, пише їм заявки, і ми розносимо, і не жодний не відказує нам в цьому. Говорять, їх так мало осталось, і якщо це ми чуємо, прямо так приємно нам. І зразу нам дають цю допомогу. Приходять до нас, ми, значить, застолье у нас буває на 9 травня і на День похилого віку. Ну, ми як волонтери, там, звісно, чим займаємося? Посадити їх, розсадити, поговорити, поспілкуватися з ними. От. І підняти настрій. А про що розповідають ветерани? Вони частіше згадують, як це було, якісь тяжкі спогади, чи ж це радісні? Вони більше розказують, коли ми їх до школи приглашаємо. Вони повністю там розкриваються, розказують дітям.
танкіст у нас розказував, як його підбили, всіх убили, а він на день остався у танки. І там питають, є хто живий? А він каже, я живий з усіх. Ну, такі, багато таких історій нужних. От. Так що вони більше дякують за те, що ми приходимо, коли вони хворі, коли лежать в лікарні. Коли ми приходимо на застолі, то там тільки радость, там грає музика, їх поздравляють, їх вітають, виступають діти, танцюють, розказують вірші. Ну, а ми як волонтери стараємося, щоб усе було добре, кому треба вийти, кому треба щось поправити за столиком. Оце наша робота. Ми теж все рівно ми з ними рядом. Навіть у період карантину ви телефоном спілкуєтеся, як зараз? Період карантину нічого немає. Все остановилось, всі поздоровлення, всі остановились. Совет Рада ветеранів не працює, тому що карантин. А у телефонному режимі? По телефону, так. Да. По телефону і письма. Листи. Я написала листа тим, котрі вже так у мене остались, такі ветерани. Старенькі, все, яким можна позвонити, яким листа. Наша велика територія, це от Ісако-Іванцеті, у нас до Береславського шосе. От Береславського шосе, там Солнечне, Петрівка, Богданівка, от, Зеленівка, Мис. Оце все наше. От ця циганка Слободка теж, це все наше. І там кругом наші ветерани. Якщо їм треба, ми писали раніше на продуктові набори, то приходилося навіть розшукувати, деяких не дозвонимося, знаходили їх і говорили, ідіть, отримайте подарунок. Так, зараз, звичайно, складніше. От щодо офіційних даних, то станом на сьогодні 9 ранку Центр громадського здоров'я України подає такі дані, зокрема, що 14 195 осіб зараз лабораторно підтверджених випадків зараження на коронавірус, із них 149 в Херсонській області. Тож волонтери більш спілкуються телефоном. Ми поспілкувалися іще з однією волонтеркою, вона, так як і ви, отримала звання «Кращий волонтер» 2019 року. Це Героніма Павлівна Фараонова. Давайте послухаємо, що вона розповіла. От коли провідуємо, з ним народ, з ювілеями поздоровляємо, приходимо, відвідуємо. Ветеран хоче, щоб його слухав. Я знаю, що декілька було таких, що була якась проблема сімейна з цією людиною. Коли ми приходили і самі хотіли оцю проблему вислухати, людина намагалася розповісти, ну, по себе. І тоді вже починає слухати і задавати питання. А де ви жили? А коли ви вийшли на війну? А де закінчили? Це дуже приємно для ветерана. Я особисто цікавилася, якими нагородами нагородини, в яких фронтах воювала людина. Це дуже... І він же нічого не хоче, ніякої проблеми вирішив, нічого. Тому що він отримав задоволення від цієї бесіди. І я завжди, наприклад, раджу внукам, і там хто син чи дочка з ним зв'язаний, що треба його, вони якось не розуміють один одного, і тому якісь проблеми такі морально-психологічні. Я радила їм, щоб вони більше частіше сідали на стільчики, де розповідали. От якщо в сім'ї не приділяли увагу людині, то вона і страждає. Ти повинен із пенсіонером, ветераном говорити. От Граніма Павлівна, зокрема, сказала про те, як вони спілкуються із родичами. Да. Вона, її колеги, інші волонтери, Товариство Червоного Хреста. Як ви вважаєте, про що варто передусім говорити із ветеранами? Це дати можливість висловитися, згадати, можливо, навіть і поплакати? Чи ж варто про сьогодні, про погоду, про такі невимушені теми говорити? Ну, треба говорити на такі теми, які будуть... Успокаюють їх. Якщо вона розволнується, значить, треба її успокоїти, поговорити, що життя продовжується, все добре. Всім ті, що одинокі, їм дуже важко. І тому приходиться з ними спілкуватися на такі темі і стараюся переходити, щоб вони улибнулися і перейшли на іншу мову розговору
І тоді все добре. І сідаємо, розговорюємо, вспоминаємо, там я розказую своє, тому що я теж пережила війну. І дуже зі сльозами на глазах 9 мая у мене. Так що у нас спільна мова завжди знайдеться. У вас спільна мова є. Пані Наталія, з цього приводу хотіла додати, пані Тамару, що стосується наших одиноких ветеранів, які одиноко проживаючих, в нашій Херсонській області управління праці соціального захисту і територіальні центри забезпечують догляд за людьми цього віку. І незалежно від карантину, незалежно від ситуації, яка зараз склалася, непроста. Наші працівники, звісно, дотримуючись всіх вимог карантину, відвідують, виконують свою роботу, доглядають, приносять їжу, готують, заспокоюють, говорять гарні слова, відволікають від ситуації, яка зараз на слуху у всіх. Тому ми спільно з радами ветеранів по всій області вирішуємо саме оці найбільш вразливі категорії людей. Вони справді потребують такої відповідної вузької допомоги, що стосується психологічного, більше такої підтримки і, звісно, соціальної. Отаку психологічну і медичну навіть допомогу надають ще і медики. Давайте подивимось відеоматеріал Еріки Авдієвої, як це відбувається щороку. Семейный врач приехал, невропатолог приехал. Зробимо кардіограму, візьмемо аналізи. Вірі Чму 92 роки. Вона ветеранка Другої світової війни. Лікарів жінка зустрічає з усмішкою. Говорить, на їх приїзд чекала, хоча і на здоров'я зараз особливо не скаржиться. Навіть по господарству порається сама. Сама за собою ухажую. Сама за собою доглядаю, готую їжу, прибираю. Як не важко, я все роблю. Я стараюсь. Пенсіонерка візиту медиків задоволена. Осмотр пройшов у мене дуже-дуже. Огляд у мене пройшов дуже добре, уважні, мене послухали, оглянули, я дуже задоволена. Це вже інша адреса. Медики прийшли до Клавдії Липай. Вона теж ветеранка, ровесниця Віри Чмут. Жінка розказує, що її турбує. У мене страшно болить спина. У мене дуже болить спина. Подивилися мене. Пенсіонерка мріє, щоб здоров'я її поліпшилось, карантин завершився і можна було вийти на вулицю. Хочу вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям, побути на природі, щоб було здоров'ячко. Всього вам доброго, виздоравлюєте, не болієте. Все, що назначено вам, це допоможе. Боль утихне. Сімейна лікарка Анастасія Іващенко говорить, що для людей пенсійного віку важливим є не просто рецепт від лікаря, а спілкування. Просто, щоб вони не падали духом. Для наших літніх людей це дуже важливо, коли в них є підтримка, для того, щоб вони взагалі почували себе дуже добре. До пацієнтів додому сімейні лікарі з вузькоспеціалізованими виїздять не вперше. Людям поважного віку складно дістатися поліклініки самим, а під час карантину цього не радять робити взагалі. Такі виїзди є вдалим варіантом роботи в умовах епідемії, говорить Світлана Пшенична. Звичайно, ми до них приходимо, ми їх вітаємо, ми їм бажаємо здоров'я, ми їх оглядаємо, призначаємо лікування. І от такий захід протягом 4 днів ми робимо напередодні 9 травня. Наталія Євгенівно, стосовно оздоровлення, чи передбачено такий вид пільги для ветеранів Другої світової війни? І як зараз у період карантину із цим питанням? Звісно, наприкінці минулого року наші органи соціального захисту провели роботу щодо визначення категорії людей, які потребують оздоровлення. Оздоровлення і лікування потребують всі наші ветерани, звісно. Але на цей рік, за заявами, до нас звернулися вже 443 особи. На 2020 рік, так? Тоді, як в 2019 році, було оздоровлено 239. З кожним роком ця кількість зростає. Скажімо, у 2018 році це було 2019 осіб, які були оздоровлені. А чому воно зростає? Адже кількість ветеранів зменшується, на жаль, вони доживають. Розумієте, ми говоримо сьогодні про ветеранів всіх категорій, тому
Тобто тут вік не розділяється? Вік їх, так, так, вік їх не дає можливості почувати себе гарно. Тому і збільшення, мабуть, йде через те, що і потреба є в оздоровленні і в санаторно-курортному лікуванні. Звісно, що неможливо буде забезпечити все, але всі побажання наших ветеранів, але от до карантину встигли оздоровитись у нас 32 особи. І це становило 32 ветерани вже оздоровились. На жаль, карантин зараз призупинив для нас цю роботу, і ми на сьогодні чекаємо, коли буде, тому що заклади всі закриті, немає можливості проводити цю роботу санаторно курортне лікування. Але ж, напевно, передбачено кошти у державному бюджеті на санаторне лікування. Звісно, кошти передбачені. Вони відтерміновуються, ці відвідування санаторіїв, чи ж буде якась компенсація? Я думаю, що це буде відтерміновано по закінченню карантину, буде переглянута вся можливість. Якщо заклади будуть готові приймати наших ветеранів, то ми проведемо всю цю роботу, яка стосується забезпечення їх санаторно-курортним лікуванням. Також ми знаємо, що наприкінці минулого року змінився порядок надання пільг. Так? Що саме змінилось, нагадайте, будь ласка. Так, насправді, в жовтні минулого року Кабінет міністрів запровадив надання пільг у грошовій формі, яка могла виражатися в безготівковому і готівковому виразі. У нас на сьогоднішній день наші ветерани могли одночасно, якщо мали право і на пільгу, і на субсидії, вони мали право вибирати одну з цих. І на сьогоднішній день у нас уже таких ветеранів 45 тисяч, які виявили бажання обрати саме пільгу. І вже здійснено на сьогоднішній день в грошовому саме виразі загальна сума цих пільг склала 70,1 мільйони гривень. Ця робота продовжується. Багатьом так вибір грошової саме форми надання даних пільг більш простіше, спокійніше, і люди звертаються до нас з заявами, і ми забезпечуємо це. Як зараз звертатися з заявами, коли людям похилого віку і важко, і не варто, напевне, виходити із дому? Немає потреби їм виходити з дому, немає потреби. Все це відбувається в автоматичному режимі. Органи соціального захисту мають всі контакти з даними особами, вони можуть звернутися за телефоном, якщо їм щось незрозуміло. До речі, шановні наші ветерани, будь ласка, якщо у вас є питання до органів соціального захисту, можна зателефонувати нам за телефоном 46-72-94, і ми проконсультуємо, направимо, забезпечимо і допоможемо відповісти вам на всі ваші питання, які будуть виникати з цього приводу. Дякую. Скажіть, будь ласка, Тамаро Петрівно, а звертаються ветерани до волонтерів як посередників, можливо, для того, щоб вони дізналися якусь інформацію, допомогли відшукати телефон, контакт або віднести заяву, запитати, чи потрібно взагалі її носити? От у таких соціальних питаннях допомагаєте? Допомагаємо. То, коли вони субсидії оформляють, для них це дуже складно. Тому просто треба допомогти. Де, що і як написати. Ілі перерасчет треба зробити по якихось книжках. Тож, це тим, в котрих немає родичів, не одинокі. Угу. Багато таких одиноких саме ветеранів? Одинокі всі на учеті. Всі до їх ходять в закріплені волонтери, а працівники. І навіть в нашому підїзді до одної не ходять, бо дочка є. Вчора в неї зламався этот телевізор, вона попросила мого сина, він її пішов, налагодив. От. А друга, ми жили в місті, помер син, помер чоловік, вона одинока, за нею приглядує жіночка з нашого під'їзду. Просто так, на волонтерських засадах, вони беруть кошти, так? Просто допомагають, так? Я вам дуже вдячна за вашу роботу і за те, що ви прийшли до нас сьогодні у студію. Глядачам нагадаю, давайте ще звернемося одну хвилинку, так? І будемо завершувати. Так, сьогодні визначний день в історії нашої держави, 8 травня. Всі ми сьогодні виражаємо величезну вдячність. І я, користуючись нагодою, хочу подякувати пані Тамарі, всім ветеранам нашої Херсонщини,
вдячні за те, що ви нам забезпечили довгий час мирне життя. Дякуємо вам за те, що ви, не шкодуючи свого життя, не шкодуючи сил і здоров'я, вижили в тій страшній війні, розбудовували, відбудовували нашу країну. Дай Боже вам на довгі-довгі роки нашої опіки, фізичного свого здоров'я, а ми зобов'язані пам'ятати про наших ветеранів не лише в святкові дні, а щоденно. Це наш святий обов'язок зі святом. Чим, в принципі, ви і займаєтесь, так? Да, буквально да. Вас, від вас. Ну, я хотіла звертатися до всіх інвалідів, вдов інвалідів, які проживають в таке тяжке время, що нельзя не вийти, нічого. Поздравляю вас з наступаючим 9-го. Травня. І поздравляю із сьогоднішнім день примирення. Будьте здорові, будьте, щоб вдача була в усіх ділах, і діти вас любили, внуки, правнуки вас цінили. Ми вас не забудемо, волонтери. Дякуємо вам. І, звичайно, від команди Суспільного також приєднуюсь до побажань миру, злагоди і здоров'я. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Наталією Чорненькою, директоркою Департаменту соціального розвитку Херсонської обласної державної адміністрації, а також із Тамарою Білявською, волонтеркою. Говорили ми сьогодні у День пам'яті і примирення про захист ветеранів Великої Вітчизняної, а зараз Другої світової війни, про те, чим вони живуть і які потреби мають. Зустрінемось у наступних випусках. На все добре.